Йому 21 рік. Втім, на контракті служить з 18-ти. Військовослужбовець на позивний «Фенікс», командир танка. Воює у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. «Фенікс» родом з Рівненської області. Каже, з дитинства знав, що буде військовим. У мене брат воює з 14-го року. Він мене надихнув на піти. Я хотів так само, як він, воювати. Щось спробувати цікавіше в своїй житті. «Фенікс» згадує, від початку повномасштабної війни був водієм ЗІЛу, а вже згодом здобув навички навідника. Мене тоді поставили на цю посаду. Перед цим я вчився в Дісні на навідника, але через війну нас забрали, нас порозкидали по бригадам, і я не довчився. І я хотів навідником бути, я просто не встиг. Я вже став їм, але трішки пізніше. Мене вивчила одна людина прекрасна, позивний продюсер. І з цього все почалось. Я ніколи до цього не мав діла з такою технікою. І трошки страшнувато було, але потрошки пішло все. Зараз «Фенікс» воює на запорізькому напрямку. До цього – на Херсонському та Донецькому. Танкіст згадує, у боях на Херсонщині весь час штурмували ворожі позиції. За день вистрілювали до 150 снарядів з танка. Був контакт і на Херсоні, там 870 метрів, був контакт і 100 метрів. На Солідарі був контакт ще метрів 10-5, бо вони біля нас бігали, біля машини, вони втікали. Тобто різна відстань буває. Найзапекліші бої, каже «Фенікс», були під Солідаром. Ми заїжджали в посадку і просто давили їх. Давили танком, попали в нас із ПТРК, протитанкова керована ракета. І тим самим у нас защита сработала, це динамічний захист, який стоїть на машині. Але все ж таки танк не міг продовжувати рух, бо відірвало і катки, і гусянку, тобто рух треба було покидати машину. І тоді саме було так цікавіше, бо адреналін грав, і все, розумієш, що ти дуже близько, що ти вже не в танку, ти вже як піхота. Але все пройшло добре. Після боїв під Солідаром «Фенікс» став командиром чеського Т-72, на якому працює й нині. Каже, відтепер несе відповідальність не лише за операцію та екіпаж, а й за техніку. Треба бути одним цілим в машині, бо кожен відповідає за іншого. Це не залежить тільки від командира, все залежить від всього екіпажу. Перед боєм треба обговорити всі ситуації, всі, як хороші, так і самі гірші, щоб наперед можна було підготуватися, так сказати. Танк – це сама страшна така машина, зброя, але просто є ще така думка, що танка всі хочуть це саме уніштожити. Це теж не покидає голову. Але все рівно, ти розумієш, що ти в броні, і там шанс, що щось трапиться, щось таке дуже погане, дуже маленьке. Тобто почуваю себе впевнений. З початку року «Фенікс» отримав 3 нагороди – за мужність 3-го ступеню від президента, незламним героєм російсько-української війни та за розвиток Запорізького краю. В першу чергу це завдяки побратимам. Вони мені допомагали, вони мене вчили, вони мене, так сказати, можна з нуля навчили всього і дуже багато порад давали. «Фенікс» каже, як працювати на чеському Т-72 вже знає. Відтепер хоче опанувати леопарди, челенджери та абрамси. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.